Пластикові кришечки – не просто сміття. З них працівники компанії «Ековін» створили справжні арт-об'єкти. Три картини виготовили майже з 5 тисяч кришок з-під пляшок. Зробили це у рамках проекту «Екологічне місто». На сортировочній лінії наші сотрудники відбирали кришки. Тут ми з сотрудниками їх мили, ізготовлювали щити. Ребята, які займаються картинами, рисують графіті. Вони нам допомагали робити наброски. Ну, непосредственно вже ми встановлювали, кріпили кришечки. Вже мають замовлення від різних закладів, які захотіли поставити у себе такі картини. До прикладу, на фасадах магазинів та у дворах шкіл. А ще встановлять їх на контейнерних майданчиках. Так якби буде мотивація для людей краще сортувати. Тобто чоловік бачить, що якщо він сортував відходи вдома, він розуміє, що воно не буде попадати в окружающую среду, загрязнять ее, а оно просто вернется к ним, в их дворы, где установлены контейнерные площадки в виде таких картин. Это все-таки красиво, это приятно глазу. Зараз комунальники мають ще 300 кілограмів кришечок і вже вигадали, які об'єкти зроблять далі. Для заинтересованности молодого поколения мы готовы делать и детских персонажей знаменитых. Следующая картина будет «Спанч Боб». Вот. Также планируется делать национальные орнаменты и флаги, узоры различные, может даже какие-то гербы. До акції запросили школярів та студентів міста, а також закликають долучатися усіх небайдужих вінничан. Навіть чекають пропозиції сюжетів наступних картин. Юлія Дзигаленко, Аркадій Іпатов. Новини. Телеканал «Еверест».